За цими дверима вже кипить робота. Ще 2 тижні тому робітники замінили всю комунікацію. Тепер штукатурять стіни та роблять підігрів підлоги, яка за новими вимогами має бути у садочках. Тобто від цих труб буде нагріватися стяжка, вона буде, тут буде прилад стояти, який буде обмежувати температуру, і стяжка буде 35-40 градусів. В принципі, це є дуже ефективно, це є ефективніше, ніж батареї. Тобто воно створює тепловий комфорт в тій зоні, де якраз люди потребують. На першому поверсі школи розташують по 3 ігрові кімнати, санвузли для хлопчиків та дівчаток. Душові та коридори, де можна буде сушити мокрий одяг. Усього тут відкриють 6 прогалянкових груп для 120 дошкільнят. Це дітей приводять сюди на навчання. Вони мають заняття по 30 хвилин, 3 заняття щоденно, плюс виховні моменти і прогулянки, ігри, забави. І діти тут не сплять і не харчуються, а батьки їх забирають додому. Так звані ранкові прогулянкові групи і після обіду це вечірні прогулянкові групи. 3 садочки у мікрорайоні Варшавської переповнені. Вже зараз є 20 батьків, які готові свою дитину з вересня віддати у денну групу. Але перший поверх, частину першого поверха віддаємо під дитячий садочок. До кінця цього року до 100 дітей зможе вже тут нормально перебувати, в хорошому настрої, і батьки в той час можуть бути на роботі. Мудре рішення, нормальне рішення. Раціонально використовується площа, плюс дітки вже є в наближенні до школи. Навчання у групах буде безкоштовним, а наступного року тут облаштують повноцінні дошкільні групи, де діти спатимуть та харчуватимуться. Загалом у Шевченківському районі цьогоріч відкриють ще 6 додаткових груп для дошкільнят. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.